Доброго вечора. В ефірі новини на Відкритому. Я, Аліна Мирко, вітаю. І про головні події цього дня від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. На Дніпропетровщині новий начальник Нацполіції. Підполковника поліції Володимира Огурченка сьогодні офіційно представив В'ячеслав Аброськін. У Дніпрі комунальники завершують роботи з відновленням магістральних теплопроводів. Цього року замінили більш ніж 12 кілометрів підземних труб і повністю оновили теплоізоляцію наземних теплотрас. Думки експертів щодо зняття недоторканності з народних депутатів – далі у випуску розповість Катерина Нічик. Художниця Ліза Басай розмалювала стіни коридорів та фасад школи номер 127 в стилі відомої колеги Марії Примаченко. І про це все більш детально. Оновлення в керівному складі Нацполіції області. Перший заступник голови Нацполіції В'ячеслав Аброськін представив нового головного поліціянта Дніпропетровщини – підполковника Володимира Огурченка. До призначення правоохоронець обіймав посаду начальника Дніпропетровського управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції України. На цій роботі він із служби з 2014 року. Пройшов шлях від міліціонера патрульно-постової служби до керівника служби внутрішньої безпеки в органах внутрішніх справ з 1999 року. У вас новий керівник, я вас вітаю. Основне наше завдання і головне завдання – це забезпечити безпеку наших громадян. ДТП під Дніпром. У результаті зіткнення два автомобілі вилетіли в кювет та перевернулися. Водій однієї автівки, дівчина 26 років, не змогла вийти самостійно, її затиснуло всередині. З пастки власної машини її звільняли рятувальники за допомогою спеціального обладнання. Другий водій виявився неушкодженим, а пасажирку шпиталізувала швидка допомога. Хто винен у зіткненні, з'ясовує слідство. Обережно, Кір. Цьогоріч недугу підхопили 1500 жителів Дніпропетровщини. Щотижня в області на Кір хворіють від 10 до 30 осіб. Більше половини хворих шкільного віку, 77%, не були щеплені проти хвороби. А саме вакцинація – ефективний метод захисту від небезпечної інфекції, наголошують медики. Пройти її можна безкоштовно. У першу чергу вакцинують дітей згідно з календарем щеплень, а також дорослих, які контактували з хворими або входять до групи ризику. До неї відносять працівників шкіл, дитсадків, лікарень, а також студентів. Щоб отримати щеплення від кору, необхідно звернутися до свого сімейного лікаря. Взимку з теплом у оселях. У Дніпрі комунальники завершують роботи з відновлення магістральних теплопроводів. Цього року замінили більш ніж 12 кілометрів підземних труб і повністю оновили теплоізоляцію наземних теплотрас завдовжки у 16 кілометрів. Усі деталі у сюжеті. Після укладання ґрунтують і фарбують для захисту від корозії. Далі закутують утеплювачем, а потім накривають захисними бетонними лотоками. Комунальники працюють у пришвидшеному режимі. Зараз відбувається демонтаж старої тепломережі. І потім буде заміна, вичищення все під нову трубу. А стару зараз ми демонтуємо і відвозимо на котельню. Укладання теплової магістралі на обраній ділянці від 4 до 5 метрів. Аби не пошкодити асфальт, труби протягують під землею. Комунальники обіцяють, що новий трубопровід працюватиме щонайменше 30 років. Це є головною артерією, можна сказати, вулиці Робітничої. Так як від цієї магістралі в нас живляться 171 будинок, 5 шкіл, 6 дитячих закладів, 1 лікарня.
До 10 вересня всі роботи завершать. Загалом за 3 роки у житлових кварталах уздовж вулиці Робочої замінили понад 80% магістральних трубопроводів. У теплових пунктах і котельнях цього району майже повністю оновили насосне обладнання. Аліна Мирко, Дар'я Анісімова, Open News, телеканал «Відкритий». Субсидії по-новому. Починаючи з жовтня, монетизовані субсидії пенсіонерам можна буде отримати в одному з 38 уповноважених на це банках. Раніше такі рахунки відкривали лише в Ощадбанку. Для працюючих одержувачів субсидії ця умова залишилася незмінною. Проте, якщо ви бажаєте змінити фінансову установу, необхідно звернутися із заявою до управління соцзахисту за місцем реєстрації на початку опалювального сезону. Для тих, хто бажає перейти на безготівкову форму виплати, що особливо зручно для немобільних громадян, можуть це зробити також за відповідною заявою. Ті, у кого нет счетов в банковских учреждениях, будут продолжать или же, если первично обращаются за назначением субсидии, будут получать через Укрпочту вместе с пенсией. При наличии задолженности по жилищно-коммунальным услугам будут переводиться на безналичную форму оплаты, и выплата также будет происходить через Ощадбанк. Тепер доторкані. Народні депутати під час другої сесії Верховної Ради 9-го скликання проголосували за закон про зняття депутатської недоторканності. Законопроект підтримали 373 парламентарі. Він набере чинності лише у січні 2020 року. А от експертна думка з цього питання вже сформована. Вислухала її наша Катерина Нічик. На цих кадрах історичний момент. Депутати вперше проголосували за зняття недоторканності. Тепер з 80-ї статті Конституції мають прибрати 2 абзаци про те, що депутатам гарантується недоторканність та що без згоди Верховної Ради їх не можна притягнути до кримінальної відповідальності. А поки депутати радіють прийнятому рішенню, політексперти у різних сферах вже сформували свою думку щодо нього. Анна, експерт з комунікацій, зазначає, скасування депутатської недоторканності – важливий момент та не найголовніша проблема країни. Прийняття цього закону називає замилюванням очей та нав'язаним очікуванням. Якщо ми вийдемо на вулицю і спросимо людей, що ви чекаєте від Верховної Ради, яку головну задачу вони повинні виконати, я впевнена, що знайдуться такі люди, які відповідають, они должны снять депутатскую неприкосновенность. Но если честно, то вот каким образом на жизнь украинцев влияет это решение? То есть конкретно в каждой нашей семье вряд ли мы станем лучше или хуже жить от того, будет неприкосновенность в этом виде или в другом у народных депутатов. Свою думку висловив і економічний експерт. Каже, скасування недоторканності – позитивний момент, хоча б тому, що це приклад виконання однієї з передвиборчих обіцянок. До того ж, зазначає, тепер Україна зможе відкритися для іноземних інвестицій. Що мешало заходити інвесторам? Мешало кілька речей. Прежде всего, це корупція, которая базировалась на чем? На срастании олигархических кругов с властью, которая теперь как бы с отменой неприкосновенности теряет свою актуальность. И я думаю, что в этой части система тоже будет перестраиваться. Второе – это отсутствие стройной правовой системы и защиты прав. Політикознавці зазначають, наразі важко спрогнозувати подальші дії нового уряду. Та впевнені, найближчим часом в українців не буде приводу для розчарувань у владі. Катерина Нічик, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». Небувале нахабство. Браконьєри встановили сітку на річці Вовча в центрі Павлограду просто під носом місцевого осередку Українського товариства мисливців і рибалок. Сітки розставили біля автомобільного мосту. У них вже встигли потрапити карасі та товстолобики. Цією рибою Вовчу зарибнювали навесні. Активісти об'єднання підводних мисливців і рибалок Дніпропетровщини сітку зняли. Адже згідно з правилами спортивної та аматорської риболовлі, така ловля риби заборонена. Мы сегодня ночью уже тут побывали, когда не успевают ее ставить. А вот толстолоб, который мы весной зарыбляли, смотри. Весной он был спалец.
Вилов риби дозволяється тільки з берега майже усюди, за виключенням заповідників. У Дніпрі це ворона балка з островом Махроортет з великим та малим і осокового балка. Там рибальство заборонене увесь рік. У місцях, де рибалити можна, використовувати дозволяється всі снаряддя дову. Кількість крючків – до 5. Максимальний вилов риби – до 3 кілограмів за добу. Для любителів риболовів, які є активістами громадських організацій, є приємний бонус – 5 крючків та до 10 кілограмів улову. Порушників правил каратимуть адміністративним штрафом від 37 до 170 гривень. За більш грубі порушення передбачається кримінальна відповідальність. Первый запрет в этом году будет первый, с 1 ноября. Это появятся зимовальные ямы, будет размещен приказ по зимовальным ямам, где это охранные зоны мостов и 500-метровая зона неохраняемые мосты, где будет собираться рыба, и поэтому там лов рыбы будет запрещен. О 19:30 в одному із кінотеатрів Дніпра відбудеться презентація першого українського повнометражного фільму про бої за Іловайськ під час російсько-української війни у 2014 році. Червоною доріжкою наразі прогулюється наш Марко Ручка. Просто зараз він наживо готовий розповісти, що саме там відбувається. Тож, Марко, тобі слово. Вітаю, студія. Ми знаходимося в кінотеатрі «Правда». Саме тут розпочнеться презентація фільму «Іловайськ». Вже йдуть останні приготування, і незабаром тут з'являться головні актори, режисер та запрошені гості. І, власне, розпочнеться кінопрем'єра. Аліно? Дякую, Марко, і гарного вам перегляду. А ми продовжуємо випуск. У Дніпрі започаткували державну програму спільної підготовки фахівців із польськими вищими навчальними закладами. На базі Національного технічного університету Дніпровська політехніка працює проект паралельного навчання з отриманням дипломів українських та польських вишів. Навчатися можуть бакалаври та магістри і ті студенти, які не володіють польською мовою. 7 вересня о 10 годині у Центрі українсько-польської співпраці Дніпровської політехніки – пройде день відкритих дверей із програми спільної підготовки фахівців. Оскільки немає потреби платити загальний контракт, який сьогодні є на території будь-якого вищого навчального закладу тієї ж самої Польщі, хоча такі програми у нас є не лише з Польщею, отримуючи ці знання, студент може отримати диплом нашого партнерського вишу, практично 80% перебуваючи в нашій державі, саме в Україні і в місті Дніпро. Перетворити будівлю у витвір мистецтва. У Дніпрі на житловому масиві Ігрень звичайна школа номер 127 змінилася до невпізнання. Цього року у школі провели капітальний ремонт. Завершити будівельні роботи та додати у шкільне життя дітей фарб взялася художниця Ліза Басай. Вона розмалювала стіни коридорів та фасад школи в стилі відомої української художниці Марії Примаченко. Сама дівчина каже, втілити задумане у життя їй допомагала команда однодумців. Працювали інтенсивно, аби встигнути до початку навчального року. Автомобіль – не розкіш, а засіб пересування. А якщо мова йде про виставку ретро-автомобілі, то це ще й свято для поціновувачів історії, гарних машин, швидкості та пригод. До Національного аерокосмічного центру, що на проспекті Гагаріна, запрошують організатори виставки «DARS-2019». Пройде вона 7-8 вересня. На виставці представлять старовинні автомобілі. Порадують організатори дніпрян та гостей міста і автопробігом. Эта выставка вроде бы как десятая у нас, можно сказать, юбилейная. Конечно, все начиналось в другом месте. Мы начинали на «Метеоре» когда-то наши выставки, собирали порядка 30 автомобилей. Сейчас это немного другой масштаб, то есть обычно у нас больше 100 автомобилей, то есть в этот раз официально зарегистрировано на сайте те, которые умеют пользоваться интернетом, это уже 100 автомобилей. Но я думаю, что люди, которые не любят подавать электронные заявки, приедут, это еще около 30 автомобилей. То есть я думаю, что в итоге около 150 автомобилей соберется на аэрокосмическом центре. Наша выставка DARS-2019 расшифровывается как Днепро Авто Ретро Шоу 2019. 2019, як Михайло Вікторович зазначив, це вже буде 10-й, так би мовити, ювілейний.
наш захід, буде проходити 7 та 8 вересня цього року з 10 до 17 години за адресою проспект Гагаріна, 26 на території Національного центру аерокосмічної освіти імені Макарова. І плюс одне врятоване кошеня на рахунку ДСНСників. Котик потрапив до зливної каналізації уздовж дороги просто в центрі Дніпра на проспекті Дмитра Яворницького. Почувши писк переляканої тваринки, небайдужі перехожі зателефонували до рятувальної служби. Співробітники ДСНС за допомогою лому зняли решітку зливної мережі та дістали маленького пухнастика. На цьому у мене поки що все. Більше новин дізнавайтеся на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтеся, побачимося вже завтра.